ця ніч була для українців неспокійною, і цього разу росіяни знову ж таки застосували комбіновану атаку. От вже маємо статистику від повітряних сил, якою була ця ніч, куди цілилися росіяни, як ці ракети і шахеди летіли, і скільки засобів повітряного нападу росіяни застосували. Ну, загалом ця ніч дійсно була доволі таки неспокійною. Ворог застосував 31 засіб повітряного нападу, а саме 14 ракет повітряного наземного базування і 17 ударних БПЛА. Якщо ж говорити про те, скільки вдалося чого знищити, то бачимо, що знищено 7 крилатих ракет Х-101, Х-555, а також 17 дронів. Тобто дронів вдалося знищити абсолютно всі, але те, що стосується ракет, то всі знищити не вдалося. Повітряні сили також зазначили, скільки було всього застосовано цих ракет. Наприклад, це було 10 крилатих ракет Х-101, Х-555. Також це було 3 балістичні ракети «Іскандер-М». І також росіяни вже на ранок запустили 1 «Кинджал». І от бачимо по статистиці, що його збити не вдалося. Ну, от, окрім того, маємо також карту, як ці ракети і шахеди рухалися цієї ночі, і можемо дуже чітко побачити, що насправді абсолютно все летіло десь у сторону Старокостянтинова. Знову ж таки, на аеродром, це така типова ціль для росіян. Вони кожного разу, коли запускають таку комбіновану ракетну атаку, то ціляться саме туди. І от тільки «Іскандер» летів, як ми бачимо, із Криму на Запоріжжя, і там дійсно вночі були чути вибухи, але от абсолютна більшість як ракети, так і шахедів летіли саме у сторону Хмельницької області, саме на Старокостянтинів. І от бачимо так, що більшість усіх цілей було збито. Наразі немає точних даних від місцевої влади, що відбувається на місці, але відповідно до цієї статистики повітряних сил бачимо, що все ж таки вдалося збити абсолютну більшість. Дійсно, абсолютно багато у яких областях тривала повітряна робота, збивали ці повітряні цілі як в Хмельницькій, так в Харківській, Миколаївській, Одеській, Запорізькій, Дніпропетровській і Кіровоградських областях. І от бачимо, що загалом в цих областях було збито 24 цілі. Нагадаю, це 7 крилатих ракет і 17 шахедів. Тож подякував командувач повітряних сил, генерал-лейтенант Микола Олещук повітряним силам, написав «Разом до перемоги» і подякував всім, хто тримає небо. Тож бачимо, що дійсно цієї ночі, знову ж таки, росіяни, як то кажуть, не заспокоїлися, знову ж таки, абсолютно різними типами озброєння тероризували нашу країну. І от всі цілі, знову ж таки, на Старокостянтинів, особливо після вчорашніх новин про літаки, як це зазвичай буває, ось саме туди були направлені їхні сили. Але, на щастя, наші повітряні сили, знову ж таки, практично бездоганно справилися, і абсолютно більшість усіх засобів було збито. Ну, я хотів би також наголосити на тому, що залишається дуже актуальною і гострою проблема використання ворогом саме балістичних ракет. От «Іскандери» за останні дні, на жаль, регулярно летять у бік Дніпропетровської, Запорізької областей. І, знову ж таки, у нас сьогодні у Кривому Розі день жалоби оголошено за загиблими. Якраз у ході такої атаки, обстрілу, очевидно, «Іскандерами» якраз міста, по житлових будинках там прилетіло. І, просто така величезна біда у Кривому Розі сталася цього тижня. Вчора було обстріляно «Іскандерами», ймовірно, так само, не знаємо, чи «Іскандерами М» чи К, але це вже не має такого якогось принципового значення. Місто Новомосковськ біля Дніпра було атаковано, там, на щастя, без загиблих, але вчора до кінця доби про 6 поранених йшлося, в тому числі діти постраждали, 9 житлових будинків зачепив цей терористичний удар росіян. Ну і от, знову ж таки, читаємо і бачимо цієї ночі по звітах повітряних сил, по траєкторіях польоту ракет, що Запорізьку область обстрілювали, знову ж таки, із території Криму з цими ж таки «Іскандерами». Тобто це загроза зберігається, і поки що їй протидіяти ефективно якось не вдається, потрібно посилювати системи протиповітряної оборони України в цих регіонах. Зокрема, знаємо, що йде про це мова, і робота ведеться над тим, аби Україні передавали все більше батарей «Петріотів» і тих систем, які можуть перехоплювати такі балістичні російські ракети. Ми про це сьогодні теж будемо говорити в контексті якраз безпекової угоди між Україною і Сполученими Штатами.